О ні, я запізнився. Обідня перерва почалася. В кого ж мені спитати? Де знайти допомогу? Допомога в 130-й аудиторії. О, це то, що мені потрібно. Оце дівчата молодці. Доброго дня. Я розумію, що зараз обідня перерва, але ви не могли б мене прийняти? Звісно, проходьте. Пригощайтесь. Дякую. Ви вже обрали, куди будете поступати? Так, обрав. На фізмат. А ЗНО з математики ви здали? ЗНО з математики? Здав.